Півтори години на одну буржуйку. Таку швидкість виробництва налагодили у штабі «Паляниця». Зранку і до темна тут працює Євген – підприємець, що має власну справу і присвячує волонтерству увесь вільний час. Справу я не закривав, але ось це важніше. Каже, у буржуйці головне, аби була невелика, споживала мало дров та добре гріла. Якщо зробиш правильно, буде і небагато, і тепла багато. Дров небагато, а тепла багато. Пічки тут виготовляли і на самому початку війни. Зараз роботи відновили, бо мають на це багато запитів від військових. Ми їх відправляємо і на Запоріжжя, і на Донеччину, і на Херсонщину відправляли. Якщо військова частина, я не знаю, на Сумщині скаже, що в нас немає буржуйок, допоможіть, ми, звісно, допоможемо. Буржуйки для військових роблять за донати від небайдужих. За гроші з міжнародних фондів збирають і пічки для цивільних. Зараз саме завдяки громадським ініціативам ми майже, скажімо так, 50 на 50 у нас є можливість надавати буржуйки і військовим, і цивільним. Як і на початку війни, волонтери роблять свою справу із завзяттям, навіть попри відключення світла. Незабаром у штаб закуплять генератор, і працювати знову можна буде безперервно, адже мотивація надсильна. Звісно. Ну, це нелегко. Ми дякуємо ЗСУ, розумію, що вони воюють, але це наша можливість воювати разом з ними. Та вдячність, яку ми отримуємо від хлопців, які приїжджають сюди, ну, це те, для чого ми тут.